якое возрождення мали мусульмани на Україні? Я би, може, тут опустив такий вопрос, но хоч у мали часті вони на Україні, но у них теж була ситуація, який іслам возродити. Но щось ми замітили, много було спорів і навіть конфліктів, ось із-за яких, що возродити для мусульман, виявилося, що при будь-якому отвіті під предлогом возрождення так називаємо традиційного іслама возродився іслам вигодної Турції, Турецької Республіки. Для осуществлення її також, ведь вона теж має свою експансію на постсоветське пространство, в тому числі особливо і на Україну, на її южні території. Я думаю, що не случайно турки розкошелилися на тот фільм іще ранній Роксолана, де турки такі славні, а малороси українці раби, яничари, там безпомочні. Ясно, що Турція своє хоче взяти, возрождає, я не знаю, як називають то, Великий Туран, або по-другому, але в будь-якому випадку себе було треба нам провести окрему передачу. А конкретно, які плани намалювали собі наші сусіди? Ну, тут тема наша актуальна. Свою експансію в 91-му році почала перву Польща з її претензіями на Галичину, на Волинь. Вони так би хотіли то возродити, і вони ся дуже би радували, якщо б ся Україна розвалила, то вони б свою часть узяли. Свою експансію почали і наші мадяри, венгри. Надіюся колись восстановити, воссоєдинити заграничних мадярів з собою. Правда, вони ведуть себе акуратно, особливо в нас в Закарпаттю, ніде нікого ми свідчими не призивали до сепаратизму, до відділення, до війни. Мадяри в Закарпаттю демонструють таку мирну позицію, таку удивительну мирну свої предложення, що ми навіть раді, що дійсно в якихось других регіонах, може інших, але ми не чувствуємо, щоб іменно мадяри у нас робили свої кроки грубо. Я мушу вспомнити і за Велику Румунію, яка нині хоче возродити за счет Молдавії, України, особливо Буковини. Ну, з України Одеська область, часті України. Не думаю, що вони б думали за Тячівський район у Закарпаттю, де компактно живуть румуни, бо румуни також у нас не проявили аніякого сепаратизму, аніяких заяв. Дуже унікально, красно живуть уєдно із нами.